Армія РФ намагається атакувати позиції українських захисників поблизу Бахмута, розповідають військовослужбовці. Російські безпілотники ведуть постійне спостереження з неба. ЗСУ тримає оборону. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Іванград, Мар'їнка, Соледар, Озарянівка, Одрадівка Донецької області. Під обстрілами російських окупантів минулої доби опинилися 11 населених пунктів Донецької області. З РСЗВ «Ураган», «Град» та артилерії росіяни били по житлових будинках. Забороненими касетними снарядами обстріляли приватний сектор Костянтинівки. За інформацією поліції, троє людей отримали поранення. Була дівчинка, продавець. Шашличник парень жарил шашлыки, у девочки перелом травматический, открытый, у мальчика ранение спины осколочное и у одного строителя ребра, по-моему, перебиты, что вот это строили хлопцы. Мы только услышали, что где-то в этой стороне стало что-то на земле рваться, недалеко были, сразу подъехали, тут военные первые приехали, скорая рядом была. Зруйнували росіяни 10 житлових будинків. Там взриви, ми падали на пол. Було страшно, що це був смерчка. Взриви були слишком страшні. У Святогірську під час розмінування території загинув співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Йдеться на сторінці ДСНС Донеччини. Тип боєприпасу, що здетонував, встановлюють. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.